проектам, і вони його використовують. І я вже бачу, що досить багато людей саме в категорії, будемо так казати, державних службовців, структур, вони використовують цей діалог. І я думаю, що, як мінімум, Peace Summit, він долучився до цього процесу дуже сильно. От він був такою одною із відправних точок. Тому що вже є певний, вірніше, вже є певні результати, що воно використовується в країні. Вже цей діалог почав він вестися в такому контексті. Тобто в горизонтальній площині з різними категоріями. Це перше питання. А друге питання... Чи справедливо вважати, що в Україні немає історії? Історія є. Просто вона, мені кажеться, ми ще досить далеко не відійшли від радянських штампів, від радянських стереотипів. Я, наприклад, людина, яка навчалася за радянські часи, і, будемо казати, отримав більшу частину своєї освіти, я отримав за радянських правил, за радянських штампів. І є певне таке, знаєте, стереотипне мислення, що воно на підсвідомому рівні, я це розумію, але вважаю, думаю, що таких, як я, досить багато. І чим старше покоління, які живуть, які працюють, які займають керівні посади і не займають керівні, просто живуть, працюють, сприймають, що чиновник, державний службовець – це не є партнером, це не є людиною, яка працює на благо якоїсь певної верстви населення, громади чи держави. А сприйняття, що чиновник – це на рівні десь якогось царька. Царька в своєму напрямку. Оце є пострадянська така ментальність. Я вважаю, що вона є, тому цей діалог, він був, але він з позиції, знаєте, є таке прислівлення, таке трошки грубе може, що я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. От можливо ще у нас цього досить багато. Хотілося б, щоб його менше. А діалог, коли в такому контексті він ведеться, він зовсім інші має результати, на мій погляд. Тому хибно вважати, що діалогу немає, він є, але він не в той формі. Частково, вже частково. Від цього ми уходимо і від цього ми віддаляємося. Ці всі перетворення, які зараз в країні, з великими позитивними якимись наслідками, з поганими наслідками, це все перетворення, насамперед, це здійснюється якраз і в контексті того, що ми віддаляємося від цих штампів пострадянських. Мишлення і таке. About the results of this summit. So he sees now in the governmental institution this technique of community dialogue being implemented. Sometimes he hears about from his friends or sees on TV or from the partners that it actually is utilized in the everyday life. And right now people are trying to establish this horizontal line of partnership where they may work together on a decision and also make customers, make the end client be a participant of that dialogue. Peace Summit has given an instrument for governmental institutions to do so, and the impact of Peace Summit may not have been as major, but it was definitely an initial point where it all started to go. And about your question on the historical experience of community dialogue, there has been experience, but it was all consumed by the Soviet stereotypes and kind of mentality. Sergey was telling that from his experience he has received education of the Soviet time, and he sees that subconsciously
people still follow this system, and where people think of governmental officials not as a partner, not as a friend, not as somebody who's working on the betterment of the community, but something who is like a small czar, meaning somebody's foreign, somebody from another circle, more like opposite to them. And also he remembered this proverb. It says, "When I'm an official, you're a fool, and when you're an official, I'm a fool." So dialogue does exist, but it's not in the form and the shape that we want. Okay, I want to write something down so I don't forget. First, to continue off of that, I recall from the Peace Summit there was this big word bubble. It was like a big picture full of words that all the participants had made together. I want to ask him if he remembers that and if what the general consensus was, if people saw this and were excited about it, or if saw some words that bothered them, or if he felt people were in agreement on this. It was kind of like the future for Ukraine. Якщо ви пам'ятаєте, на Піс-саміті була така чи дошка, чи картина, там були різні слова від учасників. Як ви вважаєте, чи вдалося учасникам дійти консенсусу, согласитися на чому-то, або вони бачили, чи там були присутні різні ідеї, які суперечливі ідеї? Ні, мені, на мій погляд, знову ж таки, я вважаю, що якраз вони і побачили на цій дошці, що консенсус, деякі були там цінності, ідеї, вони, можна так назвати, слова синонімами були. Тобто, якщо брати якусь там складову, я пам'ятаю, що там гармонія, там економічний розвиток. Економічний розвиток міг бути перефразований в якісь більш глибинні моменти, і там чіткіше десь в якомусь було написано в форматі. Але саме ця доска – це і є консенсус. Це показник того, що всі досить різні були люди. І я вважаю, що якраз не було суперечливих якісь там. He says that this wall has been a symbol of consensus for all the participants, and maybe the words were different, but they were all synonyms of same shared values. And then I want to ask more specifically about Richard Ferson being there. He's an American. Did anybody have any issues with some of the words he used, because perhaps they meant something different for him than they do for Ukrainians? This is kind of referring to the interview yesterday with Natasha Краснобаєва? How she mentioned what it means to be nationalistic means something different in Ukraine than in Europe. So just an American presence in Peace Summit. Більш таке специфічне питання з приводу Річарда Фурсмана. Як люди ставилися до, може, якихось понять, які він пробував пояснити? От, наприклад, вчора на інтерв'ю Наталка нам пояснювала, яка є різниця між українським націоналізмом в Україні і значенням цього поняття в Європі. Чи були якісь такі суперечливі питання чи ідеї, які саме Річард Фурсман пропонував? Я не пригадую, тому що я був, розумієте, я не все можу відтворити в пам'яті, що там було, і не все я чув від Річарда, але я не пам'ятаю, я вам скажу по сприйняттю, як мені відчувалося, як ті люди, які долучилися і там сприймали, може, Річарда, це моя, знову ж таки, суб'єктивна точка зору, але мені
кажеться, що він, ну, його сприйняття було його ідей. Це одна частина людей якось сприймала, що він повинен зробити, сказати такі речі, що вони 100% правильні і без варіантів. Це мені так відчувалося. Тому що Америка, вона далеко пішла в економічному розвитку, демократичному, тобто країна, яка, ну, будемо казати відверто, на сьогодні вона в розвитку, ну, на 10, 20, 50 років, може, вперед пішла від України. Тому люди, які представляють професіоналів в певному напрямку, яким є Річард, це люди мають говорити тільки ті речі, які на 100% вірні. Це одна частина. Інша частина, мені кажеться, що була така скептиків, або їх можна назвати песимістів, які казали, та що ви нам розказуєте? Ну, звісно ж. Тому конфліктних ситуацій я не бачив, я не пам'ятаю, щоб там, знаєте, не було таких ситуацій, щоб вони, ці люди, які присутні були, не сприймали, там, чи казали, що, ну, там, викрикували, чи все це неправда. Такого не було. Було пару, я пам'ятаю, що декілька людей, які прийшли, не декілька людей, а була частина людей, невелика частина, яка прийшла на перший день. Ну, там ж було 3 дні у нас цей сам Peace Summit, а не прийшла на другий день. Ну, за певних різних причин. В той же час, я не пам'ятаю, були представники місії ОБСЄ на цьому Peace Summit, і один із представників, тому що їх було 2 чи 3, ну, декілька чоловік, один із, так запам'ятав я цю фразу, він прийшов, послухав годину, і така фраза в нього пролунала: «А, я все зрозумів. Тут нічого цікавого». Йому достатньо було години. Але я не впевнений, що ця людина, ну, вона може бути тим спеціалістом чи тим фаховим представником, щоб сказати, що це не має там ніякого сенсу на тому етапі проводити, чи не буде результатів. Розумієте? Ну, от. So there were some people who were had this expectations of Richard being 100% right all the time because of the America being perceived as an economically Я ще superior country. уточню, що, ну, невірно, мабуть, сказати, що 2 категорії таких людей. І була частина людей, які сприймали, ну, як там Річарда як фахівця і дослухалися до нього, аналізуючи і піддаючись своєму якомусь власному аналізу, але десь чомусь вчилися. Ну, отак би я. So the second part of people, they would listen to Richard and perceive him as a specialist in his field, and probably would go through some their personal analysis and reflection on their own perspective and experience, but still would take some valuable information from Richard. And the third part, they were very skeptical about it all, also very pessimistic. And Sergey told the example of the story is that there were 3 representatives of OBSE mission, and one of them in 1 hour has left and just said that there's not much interesting or valuable information from me here. So it really depends on the participant, of course. Do you know what OBCE stands? Організація безопасности Совета Європи. ОБСЄ. Organization of Safety, ОС, да. Сі, вроді би воно так. І. Council of Europe, Commission Europe. Організація безпеки Совета Європи. Okay, thanks. Was that? Yeah. Last question. У мене у нас по таймінгу. Oh yeah. Okay. Since he brought up the Soviet Union before, I'm interested in if he remembers the experience of Ukrainians' independence from the USSR. Як ми вже згадали про Радянський Союз, чи могли б ви
згадати 1991 рік і порівняти наше бажання незалежності тоді і наше бажання і протистояння впливу Росії зараз. Звісно, можу згадати, тому що взагалі для мене 91-й рік цікавий був. Тоді було дуже сильне, коли проголосували, перед цим передувала студентська забастовка, в якій ми також, я будучи тоді, навчався в технікумі на Західній Україні, і звідти зі Львова, з Івано-Франківська, зі Львова перша хвиля пішло великий студентський рух, протест. І потім це закінчилось, зняли першого секретаря ЦК Компартії України, ще на той час не було незалежної України. Оце передавали ці події. І потім це виразилось, потім я поїхав навчати, до речі, в Росію, ще тоді ми в Радянському Союзі були. І саме в Росії я вже зустрів і незалежність, і путч тоді ще був. Тому, наскільки я пам'ятаю, це було проголосувало тоді людей 90%, більше 90%, чи 91%, навіть 90% населення української на той час республіки проголосувало за незалежність. Ну я вам скажу, що це був такий ідейне бажання, воно виражене було от в цьому голосуванні, і на 100% воно було не сфальсифіковано. І зараз ми переживаємо вже втілення цієї ідеї, і воно дуже важке. Чому? Тому що я вважаю, що ми маємо як держава свій шлях встановлений саме зараз. Цих 40 років, як Моїсей водив свій народ, так і ми, можна так сказати, в мене таке уявлення, що має пройти покоління, перерости одне покоління повністю, щоб держава утворилася вже